Вкотре під час спроби незаконного перетину державного кордону через водойму. Для одного громадянина України вона завершилася летально. Тіло 54-річного чоловіка дістали з річки в межах населеного пункту Буштино. Про виявлення в річці тіла людини повідомив місцевий мешканець села Буштино, який прийшов до річки порибалити. При чоловікові, якого дістали із води, він був одягнений у гідрокостюм. Також при ньому знаходились документи, які свідчили про те, що йому 54 роки. За місцем прописки у Дніпропетровській області цей чоловік проживав. У Тисі тіло виявили нижче за течією від ділянки, де по річці проходить кордон між Україною та Румунією. Чоловіка, вдягненого у гідрокостюм з водойми, дістали працівники ДСНС. Найімовірніше за все, що дана особа намагалась незаконно перетнути кордон з Румунією, проте не розрахував свої сили і вже стрімкою течією його віднесло аж до села Буштино. Від початку року це вже четвертий випадок, коли ухилянти гинуть під час спроби втечі до сусідньої держави. Від початку 2023 року це вже четвертий випадок загибелі у річці Тиса осіб, які намагаються незаконно перетнути кордон. І від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну це вже 16-й випадок. Найчастіше громадяни, які намагаються покинути Україну поза пунктами пропуску, обирають водойми. Спроби порушити державний кордон постійно є активними, але найбільше чоловіки намагаються перетнути саме річкову ділянку кордону. І це українсько-румунський кордон.